Здравствуйте, всем салям алейкум. Сегодня мы с Зарем знаходимся в Семс. І зараз ми будемо купляти їжу. Я хочу показати вам, що ми купили і скільки це коштує. Наприклад, оце фета, вона коштувала скільки? А ти можеш взяти, ми ж з сканером. Зараз будемо сплачувати одразу в додатку і не стояти у касах, що дуже-дуже зручно. От ми беремо Семс. Беремо. Одразу будемо купляти. Отже, фета коштує $7.28. Далі, давайте, огірки. Так, огірки у нас коштують $3.97. Далі, огірки. Далі у нас помідори. Отакі помідори, вони і не черрі, але і невеликі. $4.95. Отже, виноград. Оце такий вкусний виноград. От якщо ви смачний, якщо ви десь побачите отакий саме назва, що було в Кенді, то Кенді, так, то воно таке смачне, як цукерочка. От усім раджу, якщо ви побачите карамель десь в магазині. $6.87. Далі брокколі. Брокколі, так, теж ми беремо. $3.94, така велика пачка, бачите? Потім це ж коли вже ввечері гризти, чому б ні? Так, зараз. Сельдерей. Селера, $4.24. Велика пачка. Далі, оце ми купили бараніну, така класна, вона халяльна. Тут багато жиру. Багато жиру, халяльна, от що головне. Це, мабуть, єдиний магазин, де ми бачимо така і не дуже висока ціна, і, ну, і смачна. Отже, ми робимо шурпу, щоб ви розуміли. От, далі, ми, значить, $25.40. Оце така велика, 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 бачите, прямо така велика... шматок. М'ясо. Далі ми з Зарємою. Зарєма дуже полюбляє отакі от фініки. От бачите, королівські цілі. Отже, $8.97. Ну, щоб ви розуміли, що ми купляємо і одразу будемо сплачувати на місці, нам навіть на касі не треба стояти. Оце ми з Зарємою дуже любимо курячий суп, і оце класна штука, яка додає смак. Ну, коротше, ми це любимо. Отже, вона коштує у нас... Кубики, бульйонні. Так, да, бульйонні кубики. $8.96. Далі, отака велика пачка горіхів грецьких. Я не знаю, чому вони називаються грецькі, реально. Я не знаю, що вони з Греції, може, я не знаю. Але я навіть в Криму їх називала грецькі. Хоча в Криму дуже багато такого ріху. $8.98. А як його називати? Я не знаю. Волоські. Волоські вони ще називають. Далі, і отака от... А ти можеш прямо там, така, приложи. Так, приложи. Пачка, вона... Це ячменна каша, тут 52 упаковочки, $10.98. Отак у нас вийшла отака от... А, до речі, ми ще воду взяли, тому треба ще воду взяти. Ми воду купляємо, тому що вода з-під крану не смачна і взагалі... Ну, да, і не чиста, мені здається, ну, да. Не зря. $4.28, нам треба 2. $4. І давайте подивимося, скільки у нас вийшла ця корзина. Ця корзина. $103.11. Я одразу прямо на місці, бачите, це мені пропонують, мені це не треба. Ага, thank you. Дуже зручно. Так от ми все скупили. Великі люди по великим дорогам йдуть. Так, ну все. Ми були в Семсі, Семс Клаб. Залишилось за маленьке.
Скільки раз на тиждень ми ходимо до Семсу? То ми приїжджаємо сюди частіше. Три рази на тиждень ми точно тут. Тому що тут навпроти є дуже багато торгівельних центрів. Зіра, давай я тобі допоможу. Зіра. Ні, подожди. Зір, подожди. Ну, Зіра! Все, ти що? Що це сидим? Ти, блін, гладіатор. Так, все, ми все купили. Зіра, вон справа. А, ну. Нічого, що тут є, а ще є прямо рядом з машиною. Але Зіри... Поїхали!